Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. Соборного послання святого апостола Якова. Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що розсіяні, привіт! Мої брати, уважайте за найвищу радість, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю нехай іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, та щоб вам нічого не бракувало. Коли ж комусь із вас бракує мудрости, нехай просить у Бога, який дає всім щедро, і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки ж хай просить із вірою, без жодного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, яку вітер здіймає і коливає на всі боки. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею, непостійна в своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий своїм пониженням, бо і він про мене так, мов квіт трави. Зійшло пекуче сонце і висушило траву, і її квіт впав, і краса її виду зникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Щасливий чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, який Господь обіцяв тим, що його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може спокушувати злом. А і сам нікого не спокушує. Кожний спокушується своєю пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім похить, завагітнівши, родить гріх, а здійснений гріх родить смерть. Мої любі брати, не обманюйте себе. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить згори від Отця Світла, якого немає ні зміни, ні тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми могли були немовби початком його сотворіння. Сьогодні розпочинаємо в літургії слухати текст послання апостола Якова. Послання, яке є написане не конкретно для якоїсь спільноти, але написано для всіх розсіяних з 12 поколінь вибраного народу. Ті, котрі прийняли Ісуса, власне, з цих із вибраного народу, але які є розпорошені, розсіяні. Апостол Яків, який помер в 62-му році після Різдва Христового, мученичої смерті в Єрусалимі, ми його називаємо також першим єпископом Єрусалиму, ну і братом Господнім по плоті, кревним Ісуса Христа. В сьогоднішньому посланні можемо вирізнити такі три дуже важливі теми. Почнемо, може, з тієї найменшої, котрою апостол представляє як рабам, так само і багатим, те, чим вони стаються у Христі. Одні – вивищенням, а другі – приниженням. Не значення приниження як пригнічення, але приниження, тому що розумієш, що до твого багатства, до твоєї самовистачальності прийшов Христос, і тепер ти відкриваєш себе як той, хто його потребує. Інша тема, яку апостол Павло сьогодні також апостол Яків відкриває і торкається, це є просити дар мудрості.
бути постійним у своїй молитві, бути впевненим, тобто триматися дороги, до якої, яку ми обрали, дорогу, на яку нас покликав Господь, і просити для себе мудрості, тобто досвіду життя. Не бути тими, хто сходить з дороги, тобто хто коливається, хто має в своєму серці сумніви, але в цьому бути постійним. Думаю, що всі ми звернули увагу, що при кінці сьогоднішнього читання, цього першого розділу послання Якова, ми чуємо слова, які добре чуємо в загамбонній молитві нашої літургії. Найкращий дар приходить завжди, дари приходять завжди від Бога, приходять з висоти. І, власне, прийняти цей дар потребуємо мудрості, про яку просимо. І третя тема, дуже важлива, можемо сказати, відноситься до нашого духовного життя або також до духовного вибору. Кожен з нас є спокушений, випробований, і каже апостол Яків, що випробування виробляє в нас витривалість. Тобто, якщо ми є випробовані або залишаємо і шукаємо собі якоїсь полегші, або в цьому випробуванні продовжуємо йти далі. І це випробування приносить нам також досконалий чин, дає, що ми робимо, починаємо робити добрі вчинки, починаємо розуміти одні одного, але також починаємо, тому що не залишили цієї дороги, свідчити нашу постійність, наше бути з Христом. І тому цей чинок стає досконалим. Але каже апостол Яків, щоб ніхто з нас не подумав, що це Господь нас спокушує, він вказує, що є джерелом нашої спокуси, наша пожадливість. Кожен з нас у своєму серці носить якийсь, як казали колись вчителі духовного життя, свій якийсь великий гріх, тобто якусь велику схильність до якогось гріха, і від нас буде залежати, чи ми хочемо поборювати, тобто викорінювати цю ваду, цю власне ваду нашого темпераменту, нашої сутності, і тоді боротися за те, щоб бути з Христом, чи просто залишити цю дорогу. Апостол запрошує сьогодні кожного з нас неначе придивитися до духовного життя, обравши те, що нам найбільше дає, як ми кажемо, шкутильгати, те, що нам не дає відважно йти за Христом, і поборювати це з Божою благодаттю, випрошуючи дар мудрості, щоб вміти розрізнити. Господи Ісусе, допоможи і благослови нас, так як Ти сьогодні у Євангелії благословив дітей. Благослови нас до духовної праці, до витривалості. Дай нам свідомість, що кожен з нас є благословений Тобою, щоб в Твоє ім'я йти і проголошувати Євангеліє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.